Агрохолдинг «Мрія» поновлює свій технічний парк. Компанія закупила 10 нових гусеничних тракторів. Техніка має малий тиск на ґрунт і придатна до роботи на горбистій місцевості. Перші 5 одиниць вже випробовують на полях Козівського району. Завдяки нещодавній закупівлі агрохолдинг «Мрія» стала найбільшим власником тракторів фірми «Кейс» на території Європи. Придбана техніка є унікальною у своєму класі. Саме ця модель «Кейс Квадрак 500» з'явилася в арсеналі ще 20 років тому і, відповідно, пройшла чимало випробувань. Враховуючи особливості нашого регіону і його ямковість, у «Мрії» точно знали, що техніка повинна бути не на колісній основі. Саме першою перевагою нових гусеничних тракторів є пристосованість до наших доріг і мале руйнування ґрунту. Друге – це плавність ходу, наскільки плавно цей трактор йде по землі порівняно з колісною базою. Четверте – це низький центр ваги. Зрозуміло, що навіть там розвороти, які там треба в ручному режимі робити, їх можна робити по-іншому, по-різному. Цей трактор, він при такому швидкому розвороті, в нього центр ваги низький і перевертання практично неможливе. І друге – це те, що при різкому розвороті цей трактор не зриває землю, в ньому немає зажимання фракціонів. Виробники ж запевняють, що трактори будуть відповідати високим вимогам у будь-якій технологічній операції, а надати сервісну підтримку і консультацію готова компанія «Агроальянс». До речі, саме вони стали постачальниками високопродуктивної техніки «Кейс» на Тернопільщину. Завод-изготовитель дает год гарантии. Но год гарантии он дает не для того, той цели, что ремонтировать на протяжении года должен завод, а год гарантии для того, чтобы выявить заводские дефекты. Мы все понимаем, что это машины, их собирают, это железо. И на протяжении года все дефекты, которые могут быть, они должны там себя проявить. І в цей момент ми, звісно ж, гарантуємо повну підтримку по ремонту цих, скажімо, поломок. Сказати, готові ли ми там з маслами, фільтрами, всім остальним, звісно, ми готові. Працювати на нових гусеничних тракторах непросто, але зручно. Система керування автоматизована. В кабіні сенсорний монітор та панель приладів. Перемикач передач контролює спеціальна трансмісія. Підлокітники регулюються, а сидіння з поворотом праворуч на 40 градусів. Це полегшує роботу водіям, однак подібних спеціалістів ще треба шукати і навчати. Для своїх партнерів ми пропонуємо, крім такого стандартного набору, як сервіс і запчастини, ми також пропонуємо технології, ми пропонуємо консультації, ми пропонуємо тренінги, ми пропонуємо навчання. І я сміливо це заявляю сьогодні, що якщо будь-яка потреба буде в навчанні операторів, тренера, ми особисто, за допомогою наших дилерів, ми можемо приїхати, ми проводимо ці навчання для того, щоб максимально ефективно використовувалися трактори. 5 нових гусеничних тракторів уже працюють на полях. Решта незабаром теж готуватимуть ґрунти господарств області до посівної. Загалом цього року на оновлення свого технічного парку «Мрія» планує виділити близько 10 мільйонів доларів.